Побачити Богдана Хмельницького чи посидіти за одним столом із Романом Шухевичем. В музеї становлення української нації почались тематичні екскурсії до Дня Незалежності України. Чим дивуватимуть, розкаже Софія Когут. Побач, відчуй, пишайся. Такий слоган має музей становлення української нації. Побачити тут можна дійсно багато. Близько 100 фігур видатних українців. Усі зібрані в сюжети, кожен із яких у свою чергу має інформаційні стенди. Так відвідувачі зможуть не тільки розважитись, а й дізнатись більше про історію власної країни. Це унікальний перший інтерактивний музей історії України у фігурах видатних особистостей. В нашому музеї представлено понад 100 фігур видатних українців, які розвивали і створювали державу. Відчути атмосферу минулого допоможуть інтерактивні зони. А екскурсії для відвідувачів веде не аби хто, а великий гетьман України Богдан Хмельницький. Зовсім як справжній. У парчевому жупані, козацькій шапці та зі зброєю. Моя роль – зустрічати відвідувачів, проводити для них квести по всім державним діячам української історії. Одна з особливостей програми, зазначає гетьман, – нічні екскурсії. Кожен охочий може взяти участь у квесті та на собі відчути атмосферу історії. Для того, щоб відвідувачі повністю поринули в той світ, який не бачать звичайні відвідувачі в день. Вони зможуть повністю поринути в таку таємничу атмосферу. Музей становлення української нації має важливу місію – надихнути українців. Місія – виховання нації справжніх патріотів, які, відвідавши цей музей, будуть пишатися своєю державою. Унікальність його в тому, що музей представлено не лише самі фігури, а є дуже багатий історичний контент. Розказано про те, чому саме ця особистість представлена музею, що вона зробила для створення держави і незалежної України. Посидіти за одним столом зі Степаном Бандерою, Андрієм Мельником чи Романом Шухевичем. Побачити, як насправді виглядала Соломія Крушельницька. Музей становлення української нації дійсно має чим здивувати. А на День Незалежності, кажуть організатори, вони приготували особливо цікаву програму. Софія Когут, Андрій Барков, телеканал «Еспресо».